постійно використовують як об'єкт для биття. Фактично. Да. Ну, будь ласка, тому що вони обоснуйте знають, що ви хоч- одне й те саме будете говорити. Ви ніколи не переконаєте, ніколи ні в чому. Ви зараз говорите за них чи особисто свою думку? Це ваша особиста думка? Як я можу чи ви говорити зараз за них? говорите за своїх Як російських... я можу говорити за них, якщо я не є вони? Наведіть мені, будь ласка, приклад хоча б одного ефіру на російському телебаченні, де я дозволив якось себе, як ви кажете, для биття, де я був в статусі для биття, а не був в статусі спікера. Наведіть хоча б один приклад. Я вам скажу, пане Романе, ви мене вибачте, ви зараз... Я просто дзвінок наступний. Я зараз відповім. Ви зараз використовуєте от ті ж самі прийоми, тільки з іншого боку чомусь мені. Ми з вами, Ви мене з Кадеєвою порівняли чи з цим другим одним ведучим? і той ж самий прийом, котрий так от сказали, інформація пролунала, а підтвердження нема. То нема Я думаю, тієї глядачі громадської самі думки. роблять висновки. Нехай роблять, нехай роблять. Я думаю, І в роблять. Росії глядачі також роблять висновки. Тепер ми